депутати, раді вас усіх бачити. От, я свій звіт присвятив одній події, яку я зробив 1 червня 2021 року. Я написав заяву на звільнення за трудову історію. Ця заява була, як кажуть, рішення було прийнято не одномоментно, я довго йшов до цього. І відчуваючи ту потребу в тому, що дійсно для нашого лікувального закладу треба дещо змінювати. Не дещо, а й декого. Сподіваюся, що та людина, яка прийде на моє місце, буде більш енергійною, більш компетентною в юридичних, економічних питаннях. І я сподіваюся на подальшу роботу нашого лікувального закладу як лікарні. Про себе можу сказати по звіту, що ви мене добре знаєте, я деякі коротка біографія. З 3 серпня 2001 року я числився на 2003 року я працюю лікарем-анестезіологом в лікарні вже КНП «Ставищенська лікарня». 20 років я перебуваю і досі на цій посаді, правда, зараз 4 роки в ролі сумісника лікаря-анестезіолога. От, 4 роки, починаючи з 2 червня 2017 року, призначений виконуючим обов'язків головного лікаря комунального закладу «Ставищенська ЦРЛ». З 1 на 2.18 я вже був як призначений на посаду головного лікаря «Ставищенської лікарні». Починаючи з 2016 року, моя каденція та за сприяння Ставищенської районної ради на здійснення видатків на охорону здоров'я по комунальному закладу. Ну, люди, я можу зараз додатково зачитувати те, що було зроблено за ці роки. Вся робота починалася з того, що перше, що було помічено, недостатній комфортне перебування пацієнтів і холоду було в лікарні, недотримання температурного режиму. Це піднялося на сесії, була створена комісія, завдяки якій було потім обрано нового теплопостачальника, і до нас прийшли люди, які працюють зараз і на даний час на ШИПІ. Можна сказати, що це наче і вторинна сировина. Обов'язково. І в той же самий рік було проведено систему очищення системи опалення. Крім того, замінено майже всі вікна енергозберігаючими технологіями. Було закуплено куча обладнання. Одним із таких яскравих – це установлення у 2018 році комплекса рентгенапарату на 2 робочих місця з режимом томосинтезу. На даний момент ми маємо прекрасні знімки в цифровому форматі, які передаються по інтернету, читаються, і плюс режим фототомосинтезу, то, що забезпечує, ну, майже 70% на комп'ютерної томографії, так можна дивитися. Лікарі працюють з лікарями трошки, ну, потім поговоримо. Було закуплено чимало обладнання, я можу тільки перераховувати по роках, якщо ви не проти, скільки всього було приймано. Чи варто це робити? Ну, я думаю, не варто. Варто сказати, яке обладнання не використовується, яке закуплене. Це є питання, на цим працюють і мої люди. Я бачу, що вже заворушилися, тому що реформа йде вперед, ми її не можемо змінити. І всі вже повідомлені про те, що не маючи заробляти, ми не маємо оплати від Національної служби здоров'я. На даний момент, можу сказати, після того, як ми перейшли, підключилися до реформи, почалася реформа вторинки 1 квітня 2020 року. Ми отримали тоді на той час всі кошти, які ми покривали заробітну плату, тільки заробітну плату. Звичайно, це можна було покрити тільки за рахунок того, що було проведено частину скорочення посад. От, і це, звичайно, особливої економії, скажімо так, не було, тому що були і виплати їм по звільненню і так далі. Процеси. На даний момент також сьогодні я подав ще один проєкт штатного розпису, в якому можливо скоротитися ще до 40 посад. Настільки це буде втискалися вже в межі так, щоб хоча б зберегти ті послуги, які в нас є. Обладнання закуплено, у нас є новий розробковий апарат, розробкової діагностики.
У нас є новий відеофіброгастроскоп, колоноскоп, цистоскоп. Проблема виникає в тому, що люди вчаться подавати електронні медичні записи. Ми всю свою роботу лікарі повинні не тільки робити, а й подавати її в електронному варіанті, відправляти в електронну систему охорони здоров'я. І не просто відправляти, а правильно, для того, щоб вона була оцінена там і правильно прийняти рішення. За кожен пролікований випадок, за кожну консультацію, за кожну, за кожну маніпуляцію, за кожний огляд. Є така проблема в нас. Намагаються зараз, люди вже бачать, що треба робити. Я маю на увазі працівники, лікарі, оформляють вже. Це нам добре показав випадок із епідемією, коли з 27 березня по 2 червня у нас перебували пацієнти з ковідом. Неправильно пролікованого було 154 пацієнти, які пройшли через нас. Неправильно подана інформація і оплата за послуги лікування пацієнтів з ковід, відповідно, була. Всі гроші не отримали ми за такою, я рахую, що це така розхлябаність, скільки в грошах не отримали ми? Ну, з можливого 4800 не отримали. Ми отримали тільки мільйон. Тобто десь 3 мільйона ми не доотримали із-за того, що не оформили і не ввели в базу хворих. Ми тут бігаємо, гроші збираємо і те далі робимо. А от така в нас історія виходить. Так, шановні депутати, ну все-таки не буду. Давайте собі резюме вже по цьому питанню. Враховуючи нові можливості, нового, хто там буде, я не знаю. Я просто відчуваю вже те, що мені... Я прийняв рішення піти з цієї посади. Прошу його підтримати. Зрозуміло. Дякую. Дякую, Юрій Олександрович. Все-таки це важка ноша і те, що якби, оці питання, які звучать, але частина і на вас лягала, але частина на колектив лягала, що воно не робилося. Можна запитати? Да. Ніхто на мене не впливав. Це моє особисте рішення. Працювати залишається? Пояснюю вам ситуацію. Зараз по весні зірок, я вже можу піти на пенсію. Так? І тому все-таки, але або пенсіонер, але я думаю, що мені треба переформити і бути просто лікарем. Я буду. Дякую. Я залишаюся. Єдине, що просто оформлю собі пенсію і буду працювати далі, якщо, звичайно, мене приймуть далі на роботу. Ще будуть питання? Дуже дякую. Ставлю дане питання на голосування. Олександр Олександрович, з 30 числа, щоб вибрати. А, так. Щоб отримати зарплату колективу, ми там ми його звільнення оформимо чуть-чуть пізніше 30-го часу. А зараз ми затверджуємо його звільнення. А скажіть, ми його затверджуємо чи ми беремо довідку? Беремо довідку. Беремо довідку. 24-те питання про звільнення. Директора Юрія Олександровича, беремо до відома. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.